бояться, а віл стоїть трясеться, а осел смутно пасеться. Пастирі гляджуть, в плоти Бога бачуть. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а віл стоїть трясеться, а осел смутно пасеться. Пастирі гляджуть, в плоти Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Славу співаю.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, третій праздник, святе Водохрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христа
знайти. Нас до яскині приведи. О, три є царі, три царі. Ідіть, хай радується люд. Над вами зіронька вгорі. Як благовісті Божий суд. Засвіти зірко, зірко, засвіти. Любов до Бога розбуди. Розбуди, допоможи, допоможи Христа знайти, знайти. Нас до яскині приведи, приведи. Засвіти зірко, зірко, засвіти, засвіти. Любов до Бога розбуди, розбуди. Христа знайти, знайти. Нас до яскині приведи. Господа далеку путь ви прокладали без вагань. 2000 вже літ ідуть, народи в радості пізнань. Засвіти зірко, зірко, засвіти. Любов до Бога, розбуди, розбуди, допоможи Христа знайти, знайти. Нас до яскині, щоб землю з небом годно злучити, Христос родився, славіте. Христос родився, славіте. Біднім вертепів яслав на сінь, очі владика ця світу. Оно ж до нього з пізніших сілинь, нашого де він привіту. Спішим любов'ю теплом огріти, Христос родився, славіте. Христос родився, славіте. Благослови наш нанятко Боже, дари нам щастям любов'ю. Найціла сила пекла не зможе нас розділити з тобою. Благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте. Христос родився, славіте. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняє, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Сім'я Ти, Боже, взяти гріхи, взяти безсмертний, помилуй нас. Не може взяти гріхи, взяти безсмертний, помилуй нас. Сім'я Ти, Боже, взяти гріхи, взяти безсмертний, помилуй нас. Отцю і Сину, і Святому Духом, і нині, і повсякчас, і навіки вічні, амінь. Святая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай і зеленем очі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні, амінь. Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Твоє царство і сила, Отця і Святого Духа нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Сейчас і навіки вічні, амінь. Прийдіть, поклонімся цареві нашому Богу. Ім'я Христове, цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімся і припадімо до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй і по моє. Очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти тебе єдиного я зрішив, і перед тобою зло вчинив. Той правий ти в словах і переможеш, коли будеш судити. Це був беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси невідомий, таємне мудрості твоєї явив ти мені. Окропи мене іссопом і очищуся, обмий мене і стану білішим від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого ви внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Верни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене. Кажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Ізбав мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого. І язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої, відкрий уста мої, сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та все палення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді вподобаєш собі жертву правди приношення і все палення, тоді покладуть на вітар Твій тельців. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, ви помолімся. Господи, помилуй. Розтягни, Господи, правицю небесну і помочі Твоєї над рабом Твоїм, щоб шукав Тебе всім серцем своїм і всього, чого лиш достойно проситиме, осягнути, сподобатися. Бо Ти, благий чоловіку, любець Бог єси, Тобі славу зсилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Прийми ключі оці, щоб ними відчиняти і зачиняти, коли і кому належить імені Господнім.
увійди в дім Всевишнього Бога, ми коли на служіння йому, щоб разом зі станом тобі повіреним сподобився тобі ти в життя вічне. Його духом належить усяка слава, честь і поклонення завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Владою мені даною, вручаю тобі законне і дійсне володіння цією церквою, поставляючи тебе її управителем у справах духовних і дочасних, віряючи тобі паству душ її, щоб у день суду за своє управління нею ти зміг дати Богу відбіт, тому і наказую тим, кому це належить уділяти тобі із дарів та прибутків її, бо ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І тобою милість прибігаєм, Богородице, Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Нехай благословить тебе Господь Сіону, що ти мав добре бачив Єрусалима сьогодні, життя твого, завжди нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця твоя, Господи. І нехай буде рука твоя на сині чоловічому, яку ти для себе укріпив. Многою літові та многою літо. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця твоя, Господи. І нехай буде рука твоя на сині чоловічому,
яку ти для себе укріпи. Мною літо, літо, мною літо. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, яку ти для себе укріпи. Мною літо, літо, мною літо. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, яку ти для себе укріпи. Мною літо, літо, мною літо. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже милостивий, будь мені грішному. Царю небесний, тішителю душі істини, що всюди і все і все наповняєш, скарби дібро життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава Вишній Богу на землі, мир в людях благовоління. Слава Вишній Богу на землі, мир в людях благовоління. Господи, губи мої, відкрий устами, і сповістять хвалу Твою. Прийшов час, Господи, Владико, благослови. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас, і навіки вічні. Помнися за нас, Владико. Нехай Господь направить стопи ваші. Помни нас, Владико, святий. Нехай помяне вас Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Благослови, Владико! Благословене царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Мир Господеві, помолімся. За мир, весоди, спасіння душ наші, Господеві, помолімся. За мир всього світу, добру стан святих Божих церкви та новіших, Господи, ви помолімся. За святий храм, те, що з вірою, побожністю і страхом Божим та дню, Господи, ви помолімся. Господи, помилуй. За святішого Слинська Корея, наша Франциска Папа Римського, і за благоніша патріарха наша Святослава, і за Бог єбив письмо нашого ке Николу, чесне пеотецтво Хрещі і діаконство, за відпречеті люди, Господи, ви помолімся. Господи, помилуй. За Богом бережі народ нас, за правління і за все виск, Господи, ви помолімся. Господи, за місто це, і за кожне місто країни, за те, що звірючий вочник, Господи, ви помолімся. За добре полиття, за врожай, плод, екзамі, час і мирні, Господи, ви помолімся. За те, що плаває від подорожжя, за недужих, страждаючих, полонених і спасіння їх, Господи, ви помолімся. Господи, помилуй. Що визволивши нам ючаки, скорби книви і нужди, Господи, ви помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй про нас, Боже, Твоєю благодачу. Господи, Пресвяту, пречисту, пребоговословене, славно, владелечу наші Богородичу, і пресну Діву Марію, з усіми святими помнуші самі себе, і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо. Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь.
вся земля. Співайте імені Його, віддайте славу хвалі Його, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Скажіть Богу, як страшніла Твої, у множестві сили Твої листитиме Тобі вороги Твої. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Поклониться Тобі, співає Тобі, нехай же співає мені Твоєму Всевишній. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас. Святим, Святим Духом спаси нас. Ще і ще ми, Господа, і помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помили, корни нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодію Марію, з усіма святими, помінувши самі себе і один одного, і все життя наше, Христу Богу вітаємо. А ти, блий чоловіку, любись Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки віків. Іди перед Отцем Його сповідання, і псальмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, що воскресе з мертвих, співаємо тобі, алілуя. Бо Господь великий Господь, Господи, помолимся, благослови владикаші церкви. І всі землі, спаси нас, Сину Божий, премудрість прості, прийдіте, поклонімося і припадім до Христа. Свічує свято і кожну людину, яка приходить на світ. Много я літа, літа, много я літа. Нехай знаменується на нас світло обличчя Твого, щоб ми, ходячи в ньому, побачили світло неприступної Твоєї слави. Много я літа, літа, много я літа. Прямо і стопи наші.
наші на діло заповідей Твої. Мною літа, мною літа. Молитвами пречистої Твоєї Матері, Христе Боже, спаси нас. Мною літа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі. Спаси нас, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі. З висоти зійшов ти, милосердний, погребення прийняв ти тридневне, щоб нас визволити від страстей, життя і воскресення наше. Господи, слава Тобі! Слава Отцю і Сину, і Святого Духові! Воскреши зробу, умерлих покинути, і Адама воскресити, і є великою Твоїм воскресенні. І світлих кінців до жертвою, і смертних познання Твоє, що милостиві, і нині повсяк час, і на віки вічні, непереможні владарці, наче перемоги. Ми врятовані від лиха, благодарні пісні виписуємо Тобі. Раби Твої, Богородице, а Ти, що маєш силу нездоланну, від усяких бідок поранених, щоб звати Тобі. Радуйся, небіс, небіс, небіс. Стоя,
Отець святий, все Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас. І навіки вічні. Святий Боже, святий послання святого апостола Павла, читання. Будь уважні. Сине Тимотею, всяке Боже сотворіння добре, і не слід нічого відкидати, коли з його з подякою приймати, бо вона освячується Словом Божим і молитвою. Як будеш це все братам поясняти, будеш добрий слуга Христа Ісуса, годований словами віри та доброї науки, який ти завжди був вірним. Щодо нечистих бабських байок їх вистерігайся, правляйся благочесті, бо тілесна оправа до дечого лише корисна, а благочестя до всього корисне, бо має обітницю життя теперішнього і майбутнього. Сину Тимотею, вірне це слово і гідне повного довір'я, саме для цього трудимося та боремося, тому що ми поклали нашу надію на живого Бога, який є спасителем усіх людей, а особливо вірних. Це наказуй і навчай. Ніхто твоїм молодим віком хай не гордує, але будь зразком для вірних у слові, поведінці, любові, вірі й чистоті. Як і я прийду, віддавайся читанню, наповнені навчанню, не задмедбуй у собі дару, що був даний тобі через пророцтво, з покладенням руку збору пресвітарів. Про це мій вміркуй,
будь увесь у цьому, що твій поступ був усім очевидний. Возрадуємося Господеві, воскликнім Богу, Спасителеві нашому. Алілуя, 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 алілуя. Ідім перед лицем Його з повіданням, і псальмами воскликнім йому. Алілуя, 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 алілуя. Благослови, Владико, Властителя, Святого Послана Листа Луки. Бог молитвами святого славного всехвального апостола Євангелиста Луки нехай дасть тобі слово благовістити силою великою для сповнення Євангелія возлюбленого Сина Свого, Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Троє мудрий, спрості, вислухаймо святого Євангелія. Від Луки Святої Евангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. В тому часі проходив Ісус через Єрихон, а був там чоловік Захей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Бажав він бачити Ісуса, хто він, але не міг задля народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на шовковицю, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити туди. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: «Захею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі». І зліз той швидко і прийняв його радо, бачачи те, всі стали нарікати і казали. До чоловіка грішника зайшов у гостину. Захей встав і промовив до Ісуса, до Господа: «Господи, ось половину майна мого даю Богим, і коли я в кого покривдив, віддам у четверо». А Ісус сказав до нього: «Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він і син Авраама, син, бо чоловік і прийшов шукати і спасти те, що загинуло». Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І з полагеті деспотом. Преосвященніший Владико, Всечесний Отче Петре, диякони, преподобні сестри, дорогі браття і сестри, Христос рождається! Сьогоднішню неділю ми згадуємо одну важливу подію, яка сталася в житті Христа. Але та подія для нас важлива також тому, що вона відбувається в нашому житті. А це є зустріч. Бог іде, щоб зустрітися з нами,
А ми, в свою чергу, робимо якісь зусилля, щоб зустрітися з ним. І, власне, чули ми про одного чоловіка, який був малого зросту, який був багатий, який, напевно, мав через те певну владу і становище в суспільстві, з одного боку, позитивне, бо мав владу, але з іншого негативне, тому що люди його не любили. Але в один момент в його житті стається щось дуже важливе. Він, чуючи, що Христос проходить містом, хоче його побачити. І настільки він має сильне бажання його зустріти, що його нічого не зупиняє. Він не може пробратися через натовп, бо він маленький. Його відтискають. Крім того, оскільки люди його не люблять, то дуже легко в натовпі так штовхнути локтем, і ніхто його не побачить, але йому буде боляче. Але це його не зупиняє. Він пробирається через натовп, шукає дерево, вилазить на нього і сидить уважно чекає, щоби лише побачити Христа. А далі стається щось надзвичайне. Тому що коли Христос проходить, він зупиняється біля нього. Зупиняється, підносить голову і каже, що ти туди виліз? Я йду до тебе, до твого дому, так що злізай швидко і будемо мати добрий час. Чуємо, Євангеліст каже, що Захей зліз швидко, прийняв Христа радо. Ми чуємо про навернення, яке сталося в його житті. І для нас, людей, які живемо в 21 столітті, це є незвичайним прикладом того, що може і має відбуватися в житті кожного з нас. Знаєте, ми маємо багато клопотів в нашому житті. Ми турбуємося про кожну хвилю, яку ми проживаємо, що ми будемо робити, де ми підемо. Ми маємо телефони, а хто ще має старі записники. Записуємо собі кожний крок свого життя, щоб ми встигли все зробити. І в тому гаморі всього ми забуваємо вписати дуже важливу річ. Забуваємо вписати зустріч з Христом. Ми маємо купу всього, але забуваємо щось важливе. Захей, цей малий чоловік малого зросту, який був багатий і мав все, міг воїнів покликати, щоб вони привели Христа. Але він для нас стає прикладом великого бажання. Бо коли ми маємо бажання, ми можемо подолати все, щоб тільки його здійснити. Тож, дивлячись на особу Захея, спитаймо себе у своєму серці, чи я маю таке саме бажання, щоб зустріти Христа? Кожний день, кожну хвилю, в особливі дні, в особливі моменти. Чи я готовий лишити все, щоб зустріти Христа? Today we celebrate the Sunday of the Zacchaeus, the man who is example for us as a man of the good desire. We know from our own experience that if we have desire, if we have wish, that we are doing everything to fulfill it, to make it real. When we want to start our studying in the uni, we study hard at the school. The learning Lord, we try to pass VCE, to have a good mark, and to be sure that we will be in the uni. If we wanted to get someone, we trying to find the best way, car, train, sometimes we're walking, but we want to get to and reach our destination. If we want to have something, we make an offer to get the things. Good example is our children.
You know, when they want something, they found the way how to show parents that they want something. And they do it in different way till they get that thing. So desire is special movement that can force us to do something. And today, when we finish the cycle of the movable feasts, because next Sunday we already will start our preparation for the Great Lent and then for the Easter. At this last Sunday of the year, Church puts before our eyes Zacchaeus, a man of a great desire. He wants to see Christ, and he done everything to do it. He climbed on a tree. We adults, we know that when we became older, it's a little bit hard for us to climb on a tree. But also especially when we are short in postage. But Zacchaeus did it. Because he wanted to see Christ. So when we hear that story, and when we see that man who climbed on a tree, we can ask ourselves, do we have the same desire to see Christ? Do we want to conquer all obstacles that standing before us and him? Are we ready to put aside all our troubles, some of our duties, and made the priority? We have busy life. We have many things to do, especially on Sunday and feast days. But do we remember the main thing, what we should do? It's meeting with our Lord and Savior, Jesus Christ. And what is more important is in this story is that Christ, he makes the first step to meet us. He is looking for us. That story reminds us about the story in the paradise. When Adam and Eve committed the sin, they were ashamed and they hidden from God. God was walking in the paradise and asking, Adam, where are you? And he said, I'm hidden because I'm naked. In our life, God comes to our life and he asks the same, where are you? And we have choice. We can be hidden as the Adam did. We can take example from Zacchaeus, climb on a tree and say, I'm here. And then he will hear, come down, because I'm going to be with you. So in this Sunday, I would like to wish all of us that we will have big desire to be with Christ in our life, to live with him and in him, here on earth and forever in his heavenly kingdom. Христос рождається! Господи, жедоже ти Боже, осе наше молимо тебе ве слухай, помилуй. Помилуй нас, Боже, великий милости твоей, молимо тебе ве слухай, помилуй. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за святого Слинського Кирила Франциска Папа Римського і за благоніша патріарха нашого Святослава. І за боголюбивого письмена Йоакима Миколу, за те, що служили і послужили в святій храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх хрещених братів наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Отче, молимо за Богом, бережи народ наш, за правні, за Сибиську. We also pray the Lord God send down His Holy Spirit upon the congregation and give them assurance of faith, hope, and love in these times of trial. And He grant peace and direct the faith of all enemies, so that they can in justice and truth glorify good and merciful God. All God's care over all the armed forces, who perform their duty to protect you, and pray for those who suffer as a result of hostility, for the injured, for this place, for those who have lost their relatives, homes and their properties, for all those who are in the conflict zone, that the Lord God defend and heal them, preserve them from all disasters and give them His grace. We pray you, O Lord, hear us in mercy. Amen. Amen. Милостивий чоловік любить Бог і сидьбі славу силаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Владуйте і завжди бережені, ми тобі славу всилали Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Всіх ми прийняли, що у славі беремо сьогодні низьке чини. Алелуя, алелуя, алелуя. Щоб серед всіх ми прийняли, що у славі неведомо супроводі низьке чини. Алелуя, алелуя, алелуя. З
Спаси вас, православный христиан. Боголюбиво єпископа нашого Кирмиколу, нехай помине Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас, і навіки віки. Святійшого Вселенського архієрея Франциска, папу римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, весь священичий діяконський монаший чин, богобережний народ наш, правління все воїнство, благородний преснопам'ятник титулів, і доброчинці святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай помяне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Добра, тобі покладуть на вівтар світильців. Помінем не брати, і помоліться за мене, браття і співслужителі. Дух Святий найде на тебе, селив Солишно сіні тебе. Той же Дух нехай співдіє з нами всі дні життя нашого. Помолись нас, Владико. Нехай Господь укріпить стопи ваші. Помоли нас, Владико. Нехай помине вас Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Амінь. Іспала гетіде. Сповні молитву нашого Господеві. Господи, помилуй. За принесені чесні дари, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим клоні до нього, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорбані і нужди, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Дротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси з пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Мир всім. І Духові Твоєму. Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати. Отця і Сина, і Святого Духа. Двері, двері в премудрості, будьмо уважні. Поклоняємо,
прославленішого через пророків, єдину святу соборну апостольську церкву, і сповідує хрещення і прощення гріхів, очікує утвердження небесним і життя майбутнього віку. Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, що святе возношення мирі приносити. Милість, милість, жертву, палення. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіми вами. І з Духом Твоїм. Піднесі їм серця. Піднесли до Господа. Благодарім Господа. Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові. Тройці єдино сущі і нерозбірні. Небожну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи, промовляючи. Свят, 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 Божена нас сила, Владикочну, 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 Немова. Святий си, Пресвятий, Ти, Єдинородний, Пресвятий, Дух Твій Святий. Святий си, Пресвятий, Вечна слава, Триати, Святий для Господи. Розлюбивши Сина Своє, Народно давши, всяких повірив в Нього, не загинуло, не мав життя вічне. Він прийшовши, сповнивши висяду щодо нас, очі, яку Його видано, а радше він сам себе видав за життя світу, прийняв ті тисячі свої причисті непорочні руки, здав хвалу і благословив, освятив, переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи. Видіште сеє тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Вийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за батьох проливаюся на відпущення гріхів. Тебі Твої, Тобі приносимо за всі і за все. Причасником на Творець душі на відпущення гріхів нас підійдіть святим Твоїм Духом. Царство Небесного, на сміливість перед Тобою, не на суті не осудження. Приносимо до пічі духовну службу, заспочили в вірі правосів, отців, патріархів, родовників, апостолів, проповідників, милостів, мучеників, сповідників, посланників, за всяку праведну душу, що вірі свершила. Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію. Чиною тебе, Богородицю, прилично блаженну і пренепорочну, і матір Бога наш.
Святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, Блаженнішого Патріарха нашого Святослава, о любивого єпископа нашого Кирмиколу, і даруй святим твоїм церквам, щоб у мирі цілі чесні, здорові доволітньо правили слово істини. І дай нам єдиним устам, єдиним серцем славити в спів до причесне величне ім'я Твоєго Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіми вами. І Духом Твоїм. Всіх святих помінувши, ще й ще ми, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За принесені освячені чесні дари, Господи, помолімся. Господи, щоб чоловіку любить Бог наш, прийнявши їх святих, над небесний духовний свій жертовний, як приємний запах духовний зі славна божественна благодать, і дар Святого Духа помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволитися навіть усякої скорби, гніву і нужди, Господи, помолімся. Господи, сміливістю неосудно сміти призивати тебе, небесного Бога, Отця і молити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Наш насущний дай нам сьогодні, і проси нам про вини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Голови ваші перед Господом схилі. Благі щедротами чоловіку любім єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний єси, з пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас
і на віки вічні. Боже, милостиві, будь мені грішному. Будьмо уважні, святе є святе. Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Теплота віри повна Духа Святого. Амінь. Дай мені, Владико, чесне пусте тіло Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Дай мені, Владико, чесне і святе тіло Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Вірую, Господи, і сповідую, що ти єси воістину Христос, Син Божий. Слава Господу, Господи, Господи, Бога, і слава нашу, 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 і слава Поміни мене, святий, коли прийдеш у царство. Нехай не насуди, не усмінення, але мені причастя святий, прийсай, Господи, а на сильні душі вірю. Боже, милостивий, мій вірш. Боже, очисти мої гріхи. Воскресіння. Вище стане, що я, Господи, прости мені. Благословить тебе ім'я Господнє, бо Господь явився нам. Новородіста, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весні засіяла, над вертепом звізда ясна, на весні засіяла, де Христа крадився, живимо. Я чоловік пеленами, побоговився. Я чоловік пеленами, побоговився. Як на небі
кошки з ягнятком, перед тим дичатком на колінця припадають, царя Бога вихвалюють, на колінця припадають, царя Бога вихвалюють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, ньому дому господарю, даруй літа щасливі, цьому дому господарю. Просим тебе, царю, просим мені, даруй літа щасливі наші славні Україні, даруй літа щасливі наші славні Україні. Бо все рождає, хто ж поможе знати, Ісус мого ім'я Марія мовати, тут ангели чудяться, рожденно обояться, вітської п'ятниця, Господь упаситься, пастирії кречуть, богатії бачуть, тут же, Марія, мого мати, прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чуються, рожденного бояться, а він стоїть рясеться, ось це смутно паситься, пастирі її клячуть, богатії бачуть, тут же, Йосиф старенький, коли ще дитятко, люляй, мале отрочатко, тут ангели чуються, рожденного бояться, а він стоїть, трясеться, осерцем паситься, пастирі її клячуть, богаті ліба, чуть тут же. І мидне свікно к ньому прибігаймо, рожденного Богу хвалу честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, він стоїть, трясеться, оце смутно паситься, пастирі її клячуть, богаті ліба, чуть тут же. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а він стоїть, трясеться, оце смутно паситься, пастирі її клячуть, богаті ліба, чуть тут же.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. На многоє літо пресвяченіше й владико, ми виділи світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли нероздільній Тройці поклоняємося, Або спасла нас. Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Нехай сповняться уста наші хвалення Господи, що ми співали славу Твою, Боже, сподобив нам причаститися. Святих Твоїх божественних, безсмертних, животворящих даїв. У Твоїй святині весь день повчатися правді Твої. Алилуйя, алилуйя, алилуйя. Просим наших божественних святих чистих і смертних, небесних і чинних Боже, страшних представлених нам достойних подяких Господи. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Свячення наше, і тобі славу всилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Ми вийді. Імені Господи. Господи, помилуй. Господи, ти благословляєш тих, що тебе славлять і освячуєш тих, що на тебе уповають, спаси людей твоїх, благослови насліддя твоє, повноту церкви твоєї охорони, святи тих, що люблять красу дому твого, тих прослав божественною твоєю силою, і не залиши нас, що уповаємо на тебе. Мир світові твоєму даруй, церквам твоїм єреям, Богом береженому народові нашому, правлінні всім людям твоїм, бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, сходячи від тебе, Отця світла, тобі славу, благодарення і поклонення воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Будем я Господи благословений від нині до віку. Будем я Господи благословений від нині до віку. Будем я Господи благословений від нині до віку. Благословення Господнє на вас, його благодаті, чоловіку любім завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, в плані наше, слава Тобі. Слава Отче і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященіший Владико, благослови! Христос, воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитва причистої своєї Матері, святий славної сихвальної апостолів, святоця наша Яна Золотусто, архієпископа Константина Града, святий верховний апостолів, Петра і Павла, який є храм цей святий всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий, і чоловіко любець. Амінь. Святішому Вселенському архієрею Франциску, папі римському, блаженнішому патріарху нашому Святославу, всьому священному дияконському монашому чину, всім парафіянам, титурам, жертводавцям святого храму цього, всій нашій церкві Австралії, Новій Зеландії, Океанії, всім нашим військовим в Україні, медикам, капеланам, всьому українському народу сотвори, Господи, многої благі літа. Многоя літа, літа, многоя літа. Многоя літа, літа, многоя літа.
Боголюбиву єпископу нашому Кермиколі сотвори, Господи, многая і благая літа. Многая літа, літа, многая літа. Многая літа, літа, многая літа. Дорогі у Христі, можна присісти. Сьогодні справді є дуже велика подія, тому що із сьогоднішнього дня отець Андрій, який до того часу був в Ардірі, від сьогоднішнього дня він є адміністратором нашої катедральної парафії. Що таке означає адміністратор? Від самого початку богослужіння ви бачили, що перед дверима храму ми молилися спеціальні молитви, після чого я, як єпископ, йому вручив ключ. І, власне, цей ключ – це є дуже великий символ. Це не тільки відкривати двері в церкви. Він має в духовний спосіб відкривати ваші серця. Знаєте, сьогодні ми ходимо з йорданськими відвіданими, і ми бачимо, що не до кожного дому ми можемо зайти. Тому що деякі люди закривають свої доми, не знаю, бояться, інші якісь причини мають. Місія адміністратора – знайти той ключ для того, щоб відкрити кожне людське серце, яке належить до нашої катедральної парафії. Але й також деколи сказати слова перестороги. Якщо ви зараз обернетесь туди, можете обернутися, є два знаки «стоп». Два знаки аж стоп є, для того, щоб людина, яка їде, зупинилася, щоб не зробила аварію. Деколи парох має також не один раз сказати «Стоп! Не робіть це! Робіть це!» Тому що як зробите це буде на зло вашому життю, а зокрема на зло духовному життю. Beloved in Christ, today is a special moment because from today's Father Andriy Mikityuk will be administrator of the cathedral parish here in our church, Saints Peter and Paul. This is huge privilege, but also huge responsibility. Huge responsibility for all our parishioners who are here in this church, but also for those who are absent for any reason. Today, during the hierarchical Divine Liturgy, we prayed in special way that God will support Father Andriy in this important ministry as the administrator of the cathedral parish. Нехай Господь, який є добрий батько, нехай два наших апостоли, Петро і Павло, впевнено провадять отця Андрія на цій дуже відповідальній місії. Так, він не є один. Я, як єпископ, я також, можна сказати, є таким титулярним парохом, тому що це катедра єпископа, але й також є отець Петро, який допомагав і на майбутнє буде допомагати. Є також наші деякони, які тут присутні, але які є відсутні. Так що отець Андрій не буде сам. Але також є є парафіяльна рада. Знаєте, отець Андрій, як адміністратор, нічого доброго не зробить без вас. Мусимо бути всі разом. Як парафіяльна рада, як парафіяльна спільнота, мусимо співпрацювати з громадою Вікторії, з іншими громадами по різних штатах для добра наших людей. І тому я надіюся на цю добру співпрацю всіх нас. Нехай Господь благословить, впевнено провадить вас з вашою сім'єю на многії і благії літа. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа.
літа, многая літа. Воздравіє, воспасеніє, многая літа. Христос рождається. Я перше прочитаю вісті, а потім скажу декілька слів. Отже, будь ласка, в вістях є розклад богослужби на цей тиждень. Єдине, що хочу додати, що в цю неділю, 5 лютого, в наступну неділю, яка буде перша неділя місяця, літургія о 9:30 ми будемо служити на початок навчального року. Тож буде благословення для вчителів, для дітей. То щиро запрошуємо всім разом прийти з дітьми, з внуками, щоб ми це могли почати. Також в неділю СУА має своє засідання, тож буде три літургії. Буде на 8 годину ранку літургія. Хто бажає прийти зранку, може це зробити. Відтак буде літургія о 9:30 і англійська о 11:30, на яку щиро всіх запрошуємо. Також сьогодні і ще 12 лютого буде збірка на мудру справу. Це є особлива підтримка патріаршого фонду в Україні, кошти якого спрямовані для осіб, які є переселенці, чи ті, які перебувають в тій зоні військові, щоб їм допомогти. Тож закликаємо всіх бути жертвенними. Теж подано розклад візитації та благословення з йорданською водою. Отці з парафії і владика, і деякони, вони будуть з кожним домовлятися. Щодо мене, то я ще об'їжджую західні дільниці. Розклад є тут, тож хто є вдома, щиро всіх зустріну. Пам'ятаємо, що в червні буде проща до Камбери, тож собі вже ті дати зазначте, так як казав проповіді. Важливі дати треба зазначати, особливо зустрічі добрі. Тож ми більше деталей дамо на майбутнє, як ми це зорганізуємо, і щоб всі ми були в Камбері і спільно там молилися. Але чисто для вашої інформації, ми отримали спеціальний документ із Ватикану, що Канбера – це є особливе місце прощі, з якого спливають всі благодаті на цілу нашу єпархію. Так що документ є, нам тепер тільки треба організувати цю прощу для того, щоб розпочати те, що зрештою було розпочати ще владикою Іваном Прашком, якого вчора ми святкували 22-ту річницю відходу. До вічності ми тут молилися, хто був присутній у храмі, молилися також панахиду у крипті. Згодом це продовжував владика Петро, і я, як вже третій єпископ, маю намір це продовжувати кожного року, щоб ці традиції добрі, які колись ми розпочали, продовжувати. Ще, можливо, одне оголошення за 24 лютого. Це буде перша річниця війни. Це не є, знаєте, якась дата, яку потрібно святкувати, але це є дата, яку потрібно пам'ятати, згадувати і молитися. Отож, 24 лютого в 6 годині вечора тут, в катедрі, буде спеціальна молитва за мир в Україні, на яку є запрошені всі єпископи Римо-католицької церкви з Вікторії, всі також члени різних церков із Вікторії. Отож, бажаю також, щоб наші люди, це буде п'ятниця, 24 лютого, щоб ми прибули сюди, і потім всі разом після церкви на Federal Square буде також в 7 годині 30 хвилин буде спеціальна акція на підтримку України. Just in English maybe that 21st of February there will be first anniversary of the war. So at this occasion we will have here in our cathedral at 6 p.m. special prayer for peace in Ukraine. So there will be present a lot of bishops, also members of the Council of the Victorian Churches. And after that, at 7:30 at Federal Square, we will have special candlelight vigil to support Ukraine. Це буде також у наших вістях, але для того, щоб собі вже якось наперед планувати свій час. Дякую, дякую, владико. Насамперед, дякую за довіру і за ту підтримку, і за ті слова, які прозвучали в мою адресу.
Всім вам, я вже тут був, ви мене знаєте. Хто не знає, то будемо знайомитися помаленько. Лише скажу, напевно, декілька слів і, можливо, зразу перейду на англійську, щоб я потім не дублював. Добренько? First of all, I'm really pleased to be here with you again. Second time, you know, someone said that you can't twice enter in the same river, but it doesn't... It never happened in my life. Yeah? We came back to Australia again. I'm here again in cathedral, and many things happened again. Because God has His plan, and we just can accept it and moving according to His plan. So I'm really happy to be here with you. As you know already, I'm married priest, for those who don't know me. I have 5 children. They are lovely, and I love them. I have a lovely wife. Unfortunately, they were a little bit sick during the night, so they couldn't be here, but they pass all greetings to all of you. As said Vladyka, that everything that could happen in our parish, we need to do together, because I can't do anything by my own. So I hope that you will support me in many good things, and if you have good ideas or good advice or some things that you would like to mention, in the list will be my number, though you can call me anytime and tell everything that you wanted to say. Also, if you have any questions, if you hear something about myself, you know, because I know that people are talking, it's better to come and to ask me. I'll give you an answer, and that will be much easier and better to understand what's going on with any question that you have. So hope and plea and ask you for your prayer, because I need your prayer. I need your prayer to be with you and to serve you. If you wanted to talk to me, you can call me. If you wanted to meet with me and my family, we are open to come to your home anytime. Just call me before and make the and give an invitation, and we will be there so we can talk and get to know each other much better. So thank you for a moment, and hope for the good cooperation. With God's will, we will go forward together to be in His heavenly kingdom. Христос рождається. Боже великий, єдиний, нам Україну храни, Богі світу промінням ти її осіни. Світлом науки знання на житей просити, чисті любові до краю, ти у нас, Боже, зрости. Молимось, Боже, єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому волю, дай Бога світа, щастя, дай Боже народу ім'я,
чудяться, рожденного бояться, а віл стоїть трястеться, осел смутно паситься, пастирі не клячуть, плоти Бога бачуть, тут же. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі не кляжуть, плоди Бога бачуть, тут же. Йосип старенький, коли ще дитятко, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі не клячуть, плоди Бога бачуть, тут же. А пастирі, як в ньому прибігають, і як у царя свого вітають. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а віл стоїть трястеться, осел смутно паситься, пастирі не клячуть, плоди Бога бачуть, тут же. І ми всі вірного к ньому прибігаємо, рожденну Богу честь вітаємо. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі не клячуть, плоди Бога бачуть, тут же. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі не клячуть, плоди Бога бачуть, тут же. Thank you.
накрайте столи та все кили мами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, приведи.
о три є царі, три царі. Ідіть, хай радується люд, над вами зіронька вгорі. Як благовісті Божий суд, засвіти зірко, зірко, засвіти, засвіти. Любов до Бога розбуди, розбуди, допоможи, допоможи Христа, Христа знайти, знайти. Нас до яскині приведи, приведи, засвіти зірко, зірко, засвіти, засвіти. Любов до Бога розбуди, розбуди, допоможи, допоможи Христа, Христа знайти, знайти. Нас до яскині приведи. Різдвяної пісні мчать коні в стрімку далину. Дитина у білій колисці несе нам всім долю ясну. На крилах різдвяної пісні мчать коні в стрімку далину. Дитина у білій колисі несе нам всім долю ясну. На крилах різдвяної пісні вчать коні в стрімку далину. Дитина у білій колисці несе нам всім долю ясну. І місяць сміхається з неба,
і зорі колишуть дитя. До тебе, в країну, до тебе шле Господь з небес посланця. На крилах різдвяної пісні мчать коні в стрімку далину. Дитина у білій колисці несе нам всім долю ясну. На крилах різдвяної пісні мчать коні в стрімку далину. Дитина у білій колисці несе нам всім долю ясну. Світанку, бо мчить удалі голуби, колиска у білім серпанку, цар світу спочив там у ній. Колиска у білім серпанку, цар світу спочив там у ній. На крилах різдвяної пісні мчать коні в стрімку далину. Дитина у білій колисці несе нам всім долю ясну. На крилах різдвяної пісні мчать коні в стрімку далину. Дитина у білій колисці несе нам всім долю ясну. Дитина у білій колисці несе нам всім долю ясну. Припадають, царя Бога вихваляють.
щасливі, наші ненці Україні. Дай нам в мирі жити, тобі угодити, а по смерті із тобою вовік віком жити. А по смерті із тобою вовік віком жити. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Я маленький хлопчик, сів собі на стовпчик. Ангелики мені ковбасу принесли, от я й додому несу. Зустрів мене дід полихати, хотів ковбасу відібрати. А я зайшов до вашої хати, щоб вам завінчувати. Вінчую вам щастям, здоров'ям, всім тим нерожденним, що Бог звеселяє. Христос все рождає! Чого на